Сина і Святого Духа. Христос посереді нас. У нинішню неділю два праздники. Праздник Воскресний день, Мала Пасха, Воскресення. Другий праздник – праздник Покрова Божої Матері. Нині ми маємо особливу можливість поникати на наше життя і з точки зору захисту його у всьому світі. Що нас може в всьому світі захищати? Знакомство, добрі якісь підплачені охорони. У всьому світі самий маленький бізнесмен платить шофера, охорону, купує охоронну систему. Якщо б злодіїв не було на цьому світі, скільки б може зекономити гроші, аби не робити охоронні системи? Скільки б можна зекономити? Ну, у світі є злодії. Це не дурні люди. Це не люди, котрі не мають освіти, диплома, або вони чиновники та не крадуть. Уви, так крадуть, а нині так то робиться відкрито, що таке впечатлення нікого не бояться. Но це роблять люди нецерковні, невіруючі і безбожники. Да, вони формально будуть казати, що, ви знаєте, ми уніатик, ми протестанти, хтось може до наших приклеїти і православний. Но будучи внутрі безбожником, чоловік жиє не по Христу. Сьогодні у апостола Павла звучать такі слова. Братія, я вам говорю, що я став апостолом, і благовіщення моє не від чоловіка, не від університетської освіти, а від Бога прийняв їм. Бо я, пам'ятаєте, преуспівав у жидовстві, бив їм християн, медалі мав, дослужив їмся до генерала спецслужб, бив їм так християн, кидав їм у тюрми. Но одного разу мене зустрів Христос і сказав: Савле, що ти гониш мене? Трудно йти проти моєї сили. І генерал спецслужб порозумів, що він не просто генерал, він просто нещасний, проклятий грішник і безбожник. Причому іноді, невзирає на те, що Павел казав, Павел повів: Господи, я поняв, що мені робити? І покаявся. Пізніше всім розказував, яка опасність в цьому мірі бути безбожником скритим, яка опасність стати садистом внутрішнім, внешне говоря про ту церкву. Ми нині теж видимо самое, і много замість ми говорили. Маса людей, котрі до церкви не ходили і не ходять, і не будуть ходити. Споминаю захват православного храма в Дравцях. Організатори захвата православного храма пішли в школу, і всі вчителі школи пішли захвачувати православний храм. Захватили. І пізніше вчителі до церкви вже не ходять. Не треба їм ту школу, ту церкву. Їх використовували. І нині маса людей до церкви не ходять, Богуся не молять, не сповідаються, не причащаються і не будуть сповідати ніколи. До церкви ходять лише під відеокамеру та раді фотки. І вдруг этому скопищу безбожників потрібен документ про православ'я. Удивительно. Якщо б п'яниці Ужгорода зібралися в місті, провели мітинг і сказали: признайте нас нормальними людьми. І вдруг із Житомира прийде сообщення від великого доктора: офіційно об'являю ужгородських п'яниць нормальними людьми.
В Ужгороді день чоловік зробив свою печатку мера города і ходив і предлагав, що вам треба завірити. Прості люди і нормальні утікали від нього, казали йому, що ти злочинець. Нерозумні клали собі печатки. Но потім, коли вияснилося, що печатки незаконні, із Житомира прийшов клич того доктора із спеціальної лікарні, що котрі отримали печатки незаконні, я з Житомира узаконюю печатки ужгородського мера. Чому ми таке говоримо? Ми кажемо, безсмислиця. Да, коли із Константинополя прийшло сообщення, нарушитель церковних правил, всю життя будучи монахом, а маючи жону, дітей, внуків, Михаїл Денисенко, так називаємий самозваний Філарет, прийняв кару. Сказали йому, іди в відставку, не шуми, наробив із гріхів, кайся в монастирьові. Ні, він захотів бути патріархом. 20 років носив шапку на голові, що він патріарх. На днях шапку зняв. Чому? Та не є патріарха в Україні. Ага. А що ти робив 25 років? Ходив з куколем этим. Вот чому ми кажемо, Господи, в цьому мірі для нас православних ми дивилися на комедію. Но до тих пор, поки не просили Томаса, не було ясно, що за релігія, які правила діють релігії. Да, неприємно, що скопище безбожних, нецерковних людей рішили робити помісну церкву. Навіть як їм щось удасться зробити, не будуть вони їх ходити, не будуть це сповідати, не молити, їм треба наробити біди. Це їх задача. Ми же на Покрова Божої Матері кажемо, Господи, но ведь таку комедію крутили і в часи Совєтського Союзу, державний атеїзм, ламав людей. Хто ходить до церкви, тот є несвідомий, загрозливий для світлого майбутнього. І віруючого чоловіка треба верти в тюрму на перевоспитання, аби прийшов сліпим і глухим і послушним. Щося поміняло нині, а нічого. Нині теж об'являють, хто ходить до церкви канонічної, ворог ненадійний, а хто ходить у секту свій, в унію свій. А ми кажемо, Господи, яка сила в нашому народі, котра ігнорувала всі ті злобні інформаційні поля і нині інформує. На днях архієпископ Климент офіційно заявив, всі заяви Константинопольського патріарха не являються законними і канонічними. Поки ще ніхто нікому Томас не дав і в ближайші 50 років не дасть. Але єдино зробили таку неку інформацію, що Філарета знімають із його кару, з нього знімають. Із Житомира прийшла команда, що ужгородські п'яниці об'явлені нормальними людьми. Ужгородські п'яниці побили магазини, поламали много, суд їх засудив, а житомирський доктор об'явив їх нормальними. Це означає, що за злочинця, який нарушив закони церковні, Константинополь об'явив нормальним чоловіком. І етім, по апостольським правилам, Варфоломей став соучасником розкола і анафеми. Це об'явив архієпископ Климент офіційно. Не треба нам пересказувати на Покрови подробності. Всі, хто хоче знати точку зору офіційно, подивіться в інтернеті. Ми сьогодні кажемо, на праздник Покрова Божої Матері ми ще раз споминаємо кілька в всьому світі людей, злочинців. Розуміють, що вони злочинці, але щоб не було замітно, що вони злочинці, вони теж не братія, а братва.
що у них теж є своя криша, да у православних є покрови Божої Матері, а в злочинців всього світа є криша. Що робити нам, коли таку комедію видимо? Господи, просвіти разум всеосвітнім безбожникам, щоб вони позорили не себе, не своє ім'я. Бо в цьому мірі сама надійна криша – покров Божої Матері. Само благословенно буде, коли Господь оберігає нас молитвами Божої Матері. Ми на покрову Божої Матері ще раз скажемо всім, котрі желають нам розкола більшого і болі болючого. Нічого у вас не вийде, тому що покров Божої Матері буде оберігати своїх дітей. Кіться комусь любить якийсь там Філарет, ну та йдіть до нього. Не любиться, йдіть у секту, яку хочете. Ми же предлагаємо вам на території Святої Русі діє 1000 років православна віра на території Київської Русі і 1150 на землях наших Карпатської Русі. Цікаво, архієпископ Клімент заявив, що якщо Константинопольський патріарх мечтає взяти українську церкву собі, територію, він робить помилку. Бо 300 років назад митрополія Київська була в території нині Київської, Житомирської області, не більше. Річ Посполита, і наш край був далеко. У 45-му році православні Закарпаття стали частю Руської православної церкви, вийшовши із сербського патріархата. Нині ніяк не можемо принадлежати Константинополю, бо кить в Україні не буде законної церкви по мислі архієпископа Клімента, то православні Закарпаття вертаються до сербського патріархата, там, де були в законному, доки не виясниться ситуація. Но завершує владика такими словами. Сьогодні остається все так, як і є. Наш митрополит Онуфрій, законний представник православної світової церкви. Остальное будемо лише дивитися на комедію. Не спішіть боятися, каже владика. Не переживайте. Все це лише похожує, як тепер сьогодні кажуть, на таке слово придумали груба брехня, або коротке слово фейк. Господи, яке то удивительне слово. Опустили обман. Що ви думаєте? Церковні люди і не обратили на це увагу, а невіруючі рванули Томас просити. Ужгородські п'яниці зібралися, Томас просять. Із Житомира прийшло сообщення, що ужгородські п'яниці – нормальні люди. Якщо наша церква доказала, що Філарет мав порушення церковні, що його тепер об'являти святим? Ми кажемо, Господи, навіть простий чоловік у церкві розумніший, чим ті всі, хто робить такий розкол у державі. Но на покрови ми кажемо ще так, Господи, благослови нашу державу, наших людей, убережи наших людей від лишніх висказувань. Нічого не треба казати, скорше мовчки подивитися, бо через півроку, через дні многі люди будуть ганьбитися того, що казали. Ми ж діти церкви, законної, православної, визнаної, не будемо переживати ні за що, крім одного. За себе кожен має переживати. Це сповідався, це причащався, це часто ти в церкві Божій. Бо іначе будеш похожий на ту сіру масу людей в нашій державі, котрі до церкви не ходять, Богуся не молять, а їм треба Томас. І знову житомирський доктор сообщає, що ужгородські п'яниці нормальні люди. Ми відповідаємо ні. Все-таки п'яниця є п'яниця. І йому треба дати можливість ісцілятися, через покаяння і вертатися в норму. І всім розкольникам в Україні треба не об'являти їх нормальними,
а дати їм можливість розкаяння, а не об'явити хворого здоровим. Божа Мати, благослови наших людей в Закарпатті, котрі 1150 років православні Кирило-Мефодіївські. Ето ми будемо вчити київлян, як треба вірувати в Бога, яка віра істинна. Ето ми будемо всіх остальних, в тому числі уніатів вчити, котра є віра національна в Україні, бо вони лише отлетіла одна стріска, унія тріска від православних, а ми та законна, благословенна церква і на землях Закарпаття, і на всій Україні 80% населення православного. Боже, убережи цих людей у вірі і благословенні. Дай їм смілості, не боятися того, що пужають нас. Сатана більше нічого і не має, лише пужати, захватувати храми, монастирі. А що є то? Не дикость язичська, да, дикость язичників і безбожників. Ми діти Божі, ми в своєму серцю носимо любов і кажемо: благослови Господи нам і далі бути православними дітьми Божіїми, прислухатися до того, що скаже нам митрополит Онуфрій. Він для нас духовний наставник. Одним етажом ниже від нього митрополит Фьодор, з ним ся радимо. Бо так поступаючи, держася єдинства церкви, ми й тут діти Божі, законні діти Божі, а у вічності разом зі святими, під покровом Божої Матері, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь. Христос посеред нас.